Вже другий доброчинний бал «Європейська весна» збирає в атріумі Закарпатської облдержадміністрації політиків, підприємців, іноземних дипломатів та інтелігенцію краю. Однак, на відміну від минулорічного, цього року бал проходить під знаком майбутнього безвізового режиму. Саме головне відзначення, що Європа нас признала і вже не боїться і пускає нас, буде пускати в червні місяці безвіз. Розпочався бал з гімну України та Європейського Союзу у виконанні академічного камерного хору «Кантус». Після цього завдяки симфонічному оркестру Закарпатської обласної філармонії розпочалась танцювальна програма. Освоїти основні кроки віденського вальсу допомогли присутні професійні танцюристи. Майстер-клас зібрав чимало пар, куратором яких став начальник управління молоді та спорту Закарпатської ОДА, а по сумісництву і професійний танцюрист Віталій Ерфан. З кожним роком ми маємо все більше і більше людей, які бажають навчитися опанувати певні основні па, певні основні кроки віденського вальсу. Віденський вальс – це чи не один із найграціозніших танців, які є в європейській програмі спортивних бальних танців, які танцюють весь світ. Сьогодні па, які ми показували, це були елементи, які танцює весь світ. Кульмінацією балу стала саме його благодійна частина. Присутні мали нагоду взяти участь у доброчинному аукціоні. На лот виносили роботи, виготовлені дітьми Вільшанського дитячого будинку-інтернату. Як розповідає керівник закладу, додаткове фінансування дитячий будинок отримує від закордонних партнерів. Однак кошти тут завжди доречні. І вже є пріоритетні напрямки, куди їх класти саме з благодійного балу. У нас ще є перелік обладнання, яке потрібно для наших діток. Зокрема, такі як спеціальні велосипеди для ДЦПшників, вертикалізатори, іменно вузькі. Речі дуже дорогі, але вони нам вкрай необхідні. У минулому році завдяки благодійному балу вдалося зібрати для дитячого будинку близько 60 тисяч гривень.